Мистецька колекція нашого музею доволі різнопланова і дуже цікава. Зараз вона складає більше 9 тисяч експонатів. В основі, ви знаєте, у нас лежить наша унікальна Галаганівська колекція. Це твори західноєвропейського мистецтва, які представлені в цій залі. Але все ж таки більшість нашої колекції, вона формувалась в радянський час. І, звичайно, через певні ідеологічні обмеження ми в нашій колекції не мали якраз от тих творів, які були характерні для початку 20-го століття, ці нові модерністські течії, модерн, кубізм, конструктивізм, арт-деко. І тому нам дуже пощастило, коли створювався музей десь у 84-му році, до нас потрапив дуже щедрий дарунок від нашого земляка Олександра Савченко-Більського. Тому що це твори якраз десь 20-30-х років 20-го століття, і якраз вони ось цю прогалину закрили. Це твори, зроблені переважно в стилі арт-деко. Що таке арт-деко? Арт-деко – це художній стиль, який прийшов на зміну модерну, який, по суті, був доволі еклектичним. Він в себе вібрав і модерн, і конструктивізм, частково Баухаус. І, по суті, він якраз віддзеркалював ті зміни, які відбувалися в суспільстві. Завершилася Перша світова війна, Європа відбудовувалась, Європа хотіла красиво жити, вона хотіла гарні мати речі. Почалося такий, ви знаєте, прорив в технічному прогресі, це машини, літаки, пароплави. Ну і, звичайно, це торкнулося і дизайну приміщень, дизайну одягу, ну і, звичайно, образотворчого мистецтва. І от саме тоді почали використовувати оці елементи саме арт-деко. Сам термін арт-деко, він походить від назви міжнародної виставки, яка відбулася в Парижі в 1925 році. Вона так і називалась «Міжнародна виставка сучасного декоративного та промислового мистецтва». І от звідси це скорочена назва арт-деко. По суті, це був такий ярмарок всього того, чого було досягнуто в цей час не тільки у Франції, а і в інших європейських країнах. Потім цей стиль вже поширювався в Америці, став дуже він таким, скажімо, затребуваним. А у Франції почали дуже активно користуватися цим. І от якраз оці такі стилістичні особливості його, як я вже говорила, з одного боку, це якісь елементи попередніх стилів, якісь такі посили до того, що вже до класики, зокрема. І от ми бачимо в цих творах Олександра Савченко-Більського. Ну, перша робота, яку я хочу показати, це такий алегоричний мотив. І ми бачимо дуже яскраво тут постать жінки з такими яскравими модерністськими елементами. Оця манірна поза, вона простягає квітку, можливо, райському птаху. І я ж кажу, все це зроблено настільки, скажімо, шикарно, гламурно, як би зараз сказали, що дійсно кожна лінія, вона відбиває ту красу і навколишнього світу, і те, що хоче показати художник. Наступна робота також дуже цікава, я вважаю, взагалі, це така просто програмна робота для арт-деко. Це декоративний сюжет з козою, і ми бачимо тут таке дуже цікаве поєднання кольорове, червоне і чорне, я майже як по стендалю. Ми бачимо стилізований образ кози. А пам'ятаємо, що в грецькій міфології коза або німфа в образі коза Амалтея, вона вигодувала немовля Зевса. І отой ріг кози, який відламався, по суті, це посил на ріг достатку. І я думаю, що це якась дуже була, тому що Олександр Савченко-Більський працював в рекламі, як писав дослідник Володимир Попович його творчості, він саме займався виробництвом люксусових товарів. Я думаю, що це була якась або, можливо, бомбольєрка дуже дорога, з дорогими цукерками. І саме, от я ж кажу, використана з таким
таким посиланням на рік достатку. Достатньо цікаві роботи, які передав нам Олександр Васильович. Скоріше все це також для якоїсь реклами. Ми тут бачимо теж класичний сюжет «Мати Мадонна з дитям» Рафаелівська, але вже в своїй інтерпретації. І що цікаво для арт-деко, це використання дорогих матеріалів – золото, срібло, слонова кістка. І отут ми бачимо стилізацію. Тут і золотий фон, тут срібло. І, можливо, це були або, знову ж таки, якісь сувенірна продукція. І використане тут тиснення, конгрев, як кажуть. І ми знаємо, що Савченко-Більський займався і також проєктуванням і жіночих шкіряних сумочок. Можливо, це було десь використано. І посуду. Тому це теж дуже цікаві зразки арт-деко, якого, я ж кажу, у нас в нашій колекції досі не було. Цікава ще одна робота, така галантна сцена. Знову ж таки, цей сюжет відсилає нас до епохи рококо. Саме тоді оцей жанр галантна сцена був дуже популярним. Дуже популярним, і використовувався він і в гобеленах, використовувався в образотворчому, в живописі і так далі. І отут ми бачимо, знову ж таки, ця галантна сцена, інтимна сцена зустрічі, це побачення і аксесуари, там гітара, скажімо, цей одяг 18 століття, дуже характерна така от віньєтка, яка зроблена в стилі рококо. Я вже говорила про те, що арт-деко також використовував і такі стилістичні особливості і конструктивізму. От тут квітковий мотив, він використані якраз елементи конструктивізму. Дуже цікавий такий квітковий, яскравий мотив, теж, скоріш за все, використаний для якихось, як то говорили, пуделок, для бомбоньєрок. Бачите, в таких, здавалося б, поєднання таких дуже яскравих, відкритих кольорів, знову ж таки, срібло, і отакі пастельні, дуже гарні квіти. Арт-деко також використовував елементи сходу. Тоді дуже почали цікавитися і африканським мистецтвом, мистецтвом Єгипту, тому що саме тоді і піраміди були відкриті. І взагалі оце мистецтво сходу, а тут ми бачимо дуже такий цікавий, гарний, стилізований якраз східний мотив. Одна з таких дуже чудових робіт – це каштани. Знову ж таки, в такому виконаному стилі. І ми знаємо, що каштани для Франції – це не тільки краса, каштани у Франції і їли, тому, можливо, знову ж таки, це було, скажімо, таке доволі якесь утилітарне призначення для цієї роботи. Багато було робіт таких пасторальних, які, знову ж таки, перегукуються із рококо, перегукуються з модерном. Тут ми бачимо оленів, фазанів, така пасторальна, гарна зимова картинка. Папуги, знову ж таки, використання екзотичних тварин, екзотичних рослин. І подивіться, яка дуже гарна, дуже така яскрава, сонячна композиція. От яка так і називається «Папуги». От ще одна інтерпретація цієї ж роботи, дуже цікава. І є в роботах Олександра Васильовича така «Венеція», знову ж таки, з елементами конструктивізму, дуже цікава, скоріш за все, такий шматочок Венеції. І отут ми бачимо ще один квітковий мотив «Троянда», яка, знову ж таки, виконана з використанням і фольги золотої, знову ж таки, підкреслює оці особливості цього стилю. Я дуже вдячна долі, що свого часу ці роботи, тоді це було більше 50 робіт, потім донька передала, що ці роботи зберігаються в нашому художньому музеї,
і гідно представляють і нашого славетного земляка, і європейське мистецтво ХХ століття.